что вчера была перевірка, якщо не ошибаюсь, по результатам якої перевірки, якщо вже якісь результати, чи мусили? Перевірки в 11-й школі тривали, починаючи з неділі минулого тижня, оскільки ми вже отримали відомості про те, що поступають, потрапляють до нашої інфекційної лікарні діти. Саме цієї школи, діти початкової школи, що дало нам можливість передбачати, що це пов'язано з харчуванням у шкільному харчоблоці. Тому вже з понеділка харчоблок закладу було з профілактичною метою зачинено. Перевірки тривали з неділі. Це і Держпродспоживслужба, і департамент освіти. І за нашим поданням вчора в школу завітала комісія депутатська Одеської міської ради, яка перевіряла процес організації харчування. Відповідно до тендерної процедури, харчування в закладі здійснює ФОП «Кишинівська». Це переможець тендерних торгів. Вона працює в закладах освіти вже більше 10 років. На щастя, до цього випадку скарг або якихось претензій до роботи даного підприємця в нас не було. Але за підсумками цієї перевірки, акт, який містить досить велику кількість зауважень, більшість яких можна назвати умовно дрібними, декілька з них, звичайно, привернули нашу увагу. Це наявність у холодильному обладнанні в холодильниках заморожених страв і наявність продукту, в якого вже вийшов термін перебування. Звичайно, що з урахуванням кількості дітей, які постраждали, заведено уголовну справу і працюють представники правоохоронних органів, які нададуть остаточне рішення щодо притягнення до відповідальності винних осіб з організації, яка здійснює процес харчування, тим не менше. Те, що вже виявлено, є грубим порушенням умов договору, тендерного договору між комунальною установою Центру фінансування закладів освіти Суворовського району та даною організацією. Тому вже вчора ми повідомили ФОП Кишинівську про розірвання договору між нами та даною організацією, і харчувати дітей в закладах освіти вона не буде. Крім того, в даній школі проведено необхідні заходи санітарно-гігієнічної обробки приміщень. Наразі триває процедура визначення тих підприємців, які будуть продовжувати харчувати дітей, щоб забезпечити їм гаряче харчування і не було перебоїв. Наразі ми забезпечуємо їх витічкою з іншого закладу освіти та підвозимо напої для того, щоб діти могли отримати сніданок протягом навчального процесу. Крім того, незалежно від наявності скарг, перевірки пройдуть в закладах освіти в усьому місті, оскільки наразі для нас харчування є одним з пріоритетних напрямків і досить серйозні зусилля ми на це покладаємо, звичайно, подібний випадок не може залишитись без нашої уваги. Наразі діти, які навчаються в школі, мають можливість, батькам сьогодні буде запропоновано отримати медичні висновки щодо стану здоров'я кожної дитини для того, щоб попередити можливі наслідки, якщо ураження якимось чином себе не проявило, таке також можливо.